Радіо НВ. Новий вечір на Радіо НВ. Шановні, так, я Дмитро Тузов. Триває наш ефір. Сьогодні наш гість Денис Монастирський, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю вас. І дякую, що завітали на наш радіосигнал. Голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Власне, ми будемо говорити зараз про правоохоронну діяльність. На вашу думку, що відбувається в країні? Сьогодні знову стріляли, тепер вже в Одесі, на Привозі. І теж виглядало все. Це дуже подібне до того, що ми спостерігали в Броварах. Ви знаєте, я вам свою думку скажу, що, звісно, найлегший шлях пояснити те, що відбувається, це сказати, ну, слухайте, ну, стріляють в будь-якій країні, та все буває. Я згадав, що президент Зеленський, коли сталася стрілянина, реальна стрілянина в житловому кварталі в Броварах, він сказав, що це нагадує 90-ті роки. І так мимоволі згадав 90-ті роки. І справді тоді також там банди були озброєні. Та? У них були автомати АКС-74У з відкидним прикладом, з коротким стволом. Але вони їх ховали. Та? Вони намагалися під костюмами Adidas заховати. Ну, справді так було, заховати. Щоб принаймні не бачили цю зброю. Я розумію, що коли банди виходять у відкриту, у всіх на очах, і стріляють, влаштовують стрілянину, ну, вони вже нічого не бояться. А як ви це поясните? Ну, по-перше, я думаю, що тут треба пояснити і з двох боків. В першу чергу, з точки зору причин і реакції поліції, це окрема історія. І якраз цим ми займалися, з'ясуванням цього ми займалися вчора на позачерговому засіданні комітету профільного. Було воно в закритому режимі, були багато оприлюднені інформації про те, що відбувалось, які групи впливу були і тому подібне. А друге питання більш загальне, от взагалі от ви задали, що відбувається і чи можна це порівняти з 90-ми. Почну з останнього питання, більш загального. 90-ті, я думаю, що порівняння не дуже коректне. Загалом чому? Тому що в 90-х роках все ж таки ми розуміли, що держава абсолютно не контролює ситуацію, яка відбувається от на території нашої держави. Органи влади були абсолютно демотивовані і розбиті, і не було спроможності відреагувати на ці виклики, які були на той час. І тоді от подібні стрілки, да, якщо ми говоримо про Бровари, да, от, значить, блатною мовою називається саме так, в Кримінальному процесуальному кодексі є термін «сходка» також, запроваджені в Кримінальному кодексі, вони були суцільними. Тобто щовечора район на район зустрічався, група на групу з'ясували відносини. Зараз, звичайно, такої системної історії немає. Я думаю, що кожен, хто пам'ятає це, ну, може порівняти, недавно це було, да, буквально 15-20 років тому, такої системності немає. Зараз все ж таки порівняння з тим часом в нас є розуміння і реакція правоохоронних органів, які, по-перше, можуть зупинити, розслідувати адекватно ці випадки. І тут я переходжу до другої частини моєї відповіді, да, безпосередньо оцінка реакції системи, правоохоронної системи, судової системи на ці виклики. Тому що зазвичай минулого разу, там в 90-х годах, да, я згадую там легендарний фільм «Мама, не горюй». От, хоча ви були от, зовсім були молодою людиною тоді, так? Ну, такі шедеври вони, ну, взагалі, це була моя юність, скажімо так, і я це абсолютно, ну, дуже чітко пам'ятаю, як це відбувалося. Я тоді навчався також в старших класах школи, і, ну, все це проходило також на дворі моєї вулиці, це моє рідне місто, місто Хмельницький, і там також це відбувалося. Не затягнули вас в місцеві банди, ні? Ну, на той час ні, але принаймні бути безстороннім спостерігачем тоді вдавалось дуже рідкісно, да? Тобто в будь-якому разі приходилось займати якусь певну позицію по відношенню до того, що відбувалося. Або позицію сприйняття, або позицію несприйняття. Я відверто в більшості випадків, звичайно, цього не сприймав. Тому, що зараз ми говоримо, фактично реакція правоохоронців загалом
постфактум, да, тепер розглянемо, на те, що відбулося в Броварах, зокрема, є, ну, досить адекватною. Я намагаюся зробити тут об'єктивну оцінку, тому що ми щодня бачимо про затриманих, про тих людей, які говорили про оголошення підозри, про те, чому це відбувається, і ну, реакція правоохоронців досить швидка. В нас відбулось там ще не пройшло тижня, а вже є фактично розуміння, що відбулося і чому. Але тепер говоримо про причини, чому це відбулося, чому це стало можливим згадка про 90-ті, да, в 2000-му році, в 2020-му році. І тут ми маємо згадати про те, що да, дійсно, проблеми з розподілом маршрутів, да, це взагалі одна з таких корупціонерних схем була завжди. Треба це визнати, вона завжди. Чому? Тому що органи місцевої влади дуже часто віддають перевагу то одним, то другим групам. І тут, звичайно, питання має бути в першу чергу і до них, до органів місцевої влади, в тому числі до державної адміністрації, яка займається розподілом маршрутів, і яка, як на мене, породила цю проблему з самого початку. Тому що з'ясовування відносин між цими перевізниками, да, вона відбувалася не тому, що вони мали обидві часткові права на один той самий маршрут. І от коли це відбувається, в цьому є причина. Друга причина, що мене не задовільняє, наприклад, це реакція правоохоронців в плані відслідковування переміщення озброєних груп між різними містами. Адже вже зараз відомо, що одна з груп була київська, з Броварів, з Київської області, з Києва безпосередньо, а друга група приїхала з Вінниці. І тут виникає питання, да, Вінниця, Київ, це там, ну, кількасот кілометрів, тобто це не дуже поряд. І, звичайно, ці групи пересувалися на мікроавтобусах, от це вже зараз відомо. Звичайно, вони кілька днів проживали в Києві перед цим, готуючись, збираючись от з різних там містечок. І про це знала поліція. Але про це знала один підрозділ поліції, який не передав вчасну інформацію обласній поліції Києва. І через це для поліції, обласної поліції Києва стало це, от, власне, такою неочікуваною подією. Тому чітко акцентую увагу, що реакція правоохоронців на подію я вважаю адекватною. Реакція і дії правоохоронців до підготовці по цій події, я вважаю, є провали. І вони мають відбутися кадрові рішення щодо них, чому, хто саме завинив. Наскільки я знаю, зараз нам сказали, що тривають якраз службові розслідування, які мають завершитись за кілька тижнів, щоб зрозуміти, хто був винуватий в цій історії, що призвело до цієї інформації. Тому що, знову ж таки, інформація про пересування цих груп була у правоохоронців. І висновок такий, що попередити це також було можливо. І оце дуже цікавий момент, тому що ми, як правило, гасимо існуючі пожежі. Тобто там вибухає склад, до прикладу, та ми починаємо думати, що ж було не так зроблено, і гасимо цю пожежу. А була інформація про те, що якась озброєна група виїжджає на Київ, можливі сутички, і була ще одна інформація. За кілька днів до цієї стрілянини місцеві мешканці в Броварах, є їхні пости там в Фейсбуці, вони розповідали, що якась тітушня, як вони писали, так? Ну, ми знаємо, кого у нас тітушками називають, так вже історично склалося, так? Люди спортивної статури, іншими словами, на зупинках намагаються регулювати графік руху маршрутників, там когось кудись не впускають, залякують водіїв. І отже, чого нам не вистачає, щоб вже не після пожежі реагувати, коли вибухнуло? Тому що кулі ж летіли, ви ж самі бачили, кулі летіли у вікна людей. Так? Ну, це така сам факт, що серйозна історія. В житловому районі відбулася така бойові перестрілка. Да. Да, та. Це, звичайно, отже, чого не вистачає? Аналітичного центру, який аналізує, збирає докупи всю цю інформацію, політичної волі, так? А як ви вважаєте, от що будемо змінювати в системі роботи правоохоронних органів? Ну, в принципі, дивіться, ми вже переходимо зараз до більш глобальної теми, що треба змінювати. І тут я би доєднав ще один випадок. Це трагічний випадок з катуванням і зґвалтуванням в Кагарлику, який був основним питанням позачергового засідання комітету вчора. Насправді, ми якраз найбільше часу приділили саме йому, тому що, власне, представники Нацполу похвилинно, фактично, ми розклали хронометраж від того, як поступила заява про перший злочин, а мова йшла, я нагадаю, про крадіжку бензокоси і бензопили,
І, по-моєму, друга була 1500 гривень Денисе, з магазину. Пане Денисе, ви мене вибачте, будь ласка, ви не проти, якщо ми перейдемо трошки пізніше до цього? Кагарлику? Так, до Кагарлика. Тому що ви мене запитали про висновки, ми завершимо... а воно пов'язано добре, з цим. Добре, ми зараз завершимо із ситуацією, з перестрілкою, ми почали зараз з Одеси, перейшли на Бровари. Угу. Кілька днів тому ваш колега, депутат від «Слуги народу», оприлюднив інформацію у своєму телеграм-каналі, який називається «Правда Качури», та він написав, що... А одним із учасників розборок із стрілянини в Броварах Київської області було приватне підприємство АТН. А я вже бачив інформацію, що АТН збирається подавати до суду на Олександра Качуру. А чи вдалося з'ясувати, що там сталося? Тому що інформація доволі резонансна. Я зараз цитую «Українську правду». А за 29 травня 2020 року раніше медіа пов'язували цю компанію з оточенням Сергія Чеботаря, екс-заступника глави МВС Арсена Авакова. Йшлося про те, що нібито зять Чеботаря, Олег Поліщук, є одним із засновників компанії «Перевізника». І до 2015 року, ну і там далі пішла інформація, так? І чи не станеться так, що, ну, даруйте, будь ласка, правоохоронці під час розслідування вийдуть на себе ж, як попереджав свого часу один з генеральних прокурорів, головне не вийти на себе ж? Ну, насправді так досить часто трапляється в таких випадках. Якщо ми говоримо, наприклад, про, знову ж таки, повертаючись до ситуації в Кагарлику, кого треба звинувачувати в цій ситуації? Звичайно, самих правоохоронців, які із, ну, таких... для них благих намірів, якоби, да, але не зайшли, да, і скористалися до абсолютно неприйнятими засобами. Як мета виправдовує засоби, які використовуються. Тут, я думаю, що також, звичайно, безперечно, ми обговорювали з Олександром Качурою цю інформацію. Тут однозначно ця інформація може бути розцінена як заявою про вчинення злочину. І має бути розслідувана відповідно іншою структурою Державного бюро розслідувань. До речі, я хочу сказати, що насправді це є однозначно інституційний величезний крок в тому, що нас поліція не розслідує злочини щодо сама себе, як це було свого часу. Ну, прокуратура розслідувала проти поліції. Але, ну, фактично в них завжди була дуже тісна зв'язка, прокуратура, поліція. І прокуратура наглядала за самою ж собою, як вона розслідує справу по поліції. Тому зараз створення ДБР – це, безперечно, ну, велике таке звершення однозначно. Я маю на увазі, от, я говорю зараз про інституцію, про те, що є інша незалежна інституція, яка може це розслідувати. Однозначно не можна сказати, що є якась мирова між МВС і там поліцією і ДБР. Про це от ми можемо подивитися дуже легко в ЗМІ, да, там і є випади, і інформаційні речі, да, які там між ними. Тобто це однозначно не є ситуація, що там хтось когось прикриває, щось когось такого немає. І йде розслідування. Одразу скажу, що по цьому випадку, да, що ви прокоментували, мого колеги, є заява, вона має бути розслідувана в межах кримінального провадження. Вчора на комітеті наші колеги з комітету, зокрема Микола Галушка, народний депутат з Броварів, який безпосередньо звідти, він якраз піднімав це питання і попросив, щоб ДБР взяла цю інформацію на контроль. ДБР сказали, що да, ми беремо в роботу і працюємо, як будуть результати, ми вас повідомимо як комітет, як народного депутата окремо. Це от щодо цієї інформації. Щодо самої ситуації в Броварах, да, і знову ж таки реакції правоохоронців, то, ну, поки що принаймні, ну, зрозуміла, там, скажімо так, реакція, що ті люди, які приїхали, там мова йде про дуже невеликі кошти, за які вони взяли за цю акцію. Мова йде десь, я так розумію, від 700 до 1500 гривень всього-навсього. За На людину, так? На людину, так. Да. І чи правильно казати на бойовика в такій ситуації? Як ну, давайте так, в нас є презумпція невинуватості. Так, правильно, але ми тому з вами власними очима бачили людей, які бігають за рушницями. В даному випадку особи, які вчинили, да, ці дії, да, які можуть кваліфіковані бути і мати ознаки злочинів, да, вони були схожі на цих осіб, які ви кажете. Я тут мушений бути більш обережним. Ні, нормально, ми доволі обережні, ми зараз прізвищ не називаємо.
називаємо це питання слідства, але те, що ці особи бігали. І от у нас Артем Шевченко нещодавно був речник Міністерства внутрішніх справ, він сказав, що справді в арсеналі цієї зброї були рушниці із летальними набоями. Так? Тобто вони цілком могли когось вбити. Ну, принаймні, сліди в вікнах людей говорять про те, що да, могла бути шкода. І я думаю, що те, що серед постраждалих сьогодні офіційно числиться лише учасники цієї перестрілки, це насправді ну, щасливий випадок. Насправді. Денис Монастирський, народний депутат, фракція «Слуга народу», з нами зараз в студії. А голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Я сподіваюся, що і далі ми в такому ж темпі продовжимо нашу розмову. Після випуску новин слухаємо. Новий вечір на радіо НВ. Отже, шановні, новий вечір. Я Дмитро Тузов. Наш гість сьогодні Денис Монастирський, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Про правоохоронну діяльність ми зараз і говоримо. Пане Денисе, ми з вами так хвилями, так? Значить, ми зараз розбираємо ситуацію, яка сталася в Броварах, потім підемо далі. А це не є сферою компетенції, очевидно, комітету, який ви очолюєте, але чи цікавились ви, що загалом відбувається на ринку перевезень в зв'язку з цим потужним вибухом, точніше, перестрілкою в Броварах? Ну, ми розуміємо, що це є, скажімо так, вияв, да, якоїсь певної більш системної проблеми. Вона полягає в тому, що насправді тут є проблема і... Очевидно, що є злочинна зв'язка і місцевої влади, але найбільш головне за цим всім стоять більш крупні злочинні елементи, які називають народі вори в законі. І розподіл сфер якраз між ними дуже часто призводить до подібних серйозних конфліктів, які виливаються, от такі сходки, а це була якраз стрілка, да, фактично, яка одна група з'ясовувала з іншими свої можливості, так. Було очевидно, що це був конфлікт, і він був прогнозований на те, що він міг бути дуже гарячим, він виявився досить гарячим. І тут щодо одних з питань, які ми можемо обговорювати, буквально післязавтра ми в парламенті будемо розглядати вже в другому читанні законопроект про так званий про вори в законі. Він так і буде називатися? Це його неофіційна назва. Він мова йде про там, протидію там, організаторам злочинних про злочинні спільноти. От, проблема полягає в тому, що дуже часто вори в законі не беруть, як правило, участь безпосередньо в вчиненні злочинів. Тобто ми їх не побачимо на вулицях міст, там, які організовують там, певні там, от, конкретні злочини, ну, наприклад, там, угон автомобілів. Да? Але вони якраз розподіляють між собою ці сфери. І коли в них от щось не виходить, одна сфера заходить на іншу, отут якраз і виникають такі конфлікти. Метою закону, який ми, сподіваємось, Верховна Рада підтримає післязавтра, є якраз тим, щоб зачепити цю сферу. Тобто там, де буде доведено, що от вчиняється злочин щодо, наприклад, розподілу маршрутів злочинного впливу, щодо розподілу злочинних потоків від автоугонів, в те ж саме питання по тюрмах, які знаходяться, ви знаєте, що там дуже часто стоять смотрящі, так звані, від воров в законі. І тоді ми зможемо вийти на другий рівень, абсолютно новий, да, і серйозний, і ключовий для реальної зміни ситуації в країні, це для того, щоб вийти на цих воров в законі, які насправді дуже сильно впливають на правоохоронну ситуацію, на криміногенну ситуацію в країні, які можуть або загострити ситуацію от просто в одну мить, до того, що вона може ну, дійсно бути більш-менш контрольованою з боку правоохоронних органів. Тому що насправді от якраз стиковка цих воров в законі, розподіл ними областей. Більше того, скажу, що ми навіть працювали з поліцією і бачили конкретну карту України з розподілом воров в законі і смотрящих по територіям, що, звичайно, дуже вражає насправді, тому що ну, це таке відчуття, знаєте, якоїсь паралельної держави, яка при слабкості офіційної влади, да, може якраз забрати на себе повністю контроль за от якраз вирішенням проблем. Да? Тобто, я наведу приклад, да? Виникає конфлікт,
ідуть не до правоохоронних органів, не звертаються до суду, а вор в законі вирішує ситуацію. Так чи не так, хто правий і хто має ділити ті чи інші маршрути. Наприклад, да, повертаючи до ситуації в Броварах. Виникла якийсь конфлікт між навіть підприємствами, да, хтось комусь заборгував. Дуже часто також можуть звертатися до вора в законі з тим, щоб він, скажімо так, повпливав злочинно на іншу сторону з тим, щоб повернути навіть кошти, да, за, звичайно, певний відсоток. От такі паралельні реальності, якщо вони у нас виникають, це, звичайно, перший і дуже серйозний дзвіночок до того, що ну, ми можемо, в принципі, втратити контроль над ситуацією загалом в державі. Тому мова йде от загалом, про, щоб ми розуміли, про десятки людей, да, тобто вони зазвичай переміщаються між державами сусідніми. Найбільш такими були злачними місцями – це Грузія, там Азербайджан, Росія в тому числі, Білорусія – це свого часу, Україна, потім Румунія і Туреччина. Оці країни по географії, напевно, найбільше от, мають проблематику. І країни... Тобто, вибачте, з пострадянського кримінального простору ми досі не вискочили. Вони мігрують по території, ну, фактично, колишнього Савка. Вони так, там, де приймається відповідне законодавство і правоохоронна система адекватно реагує по якраз переслідуванню таких елементів, да, ворів законів, вони переїжджають в іншу країну. Приймає інша країна, і це от ми прослідкували якраз історично, починається з Грузії, і там, продовжуючи інші країни, там, де приймалися відповідні закони, Казахстан в тому числі, вони переміщалися в ці країни, де ще немає переслідування таких елементів. Сьогодні, за даними правоохоронців, в Україні перебуває від 40 до 100 воров в законі, які ну, не постійно живуть, але які впливають на ситуацію в Україні, і якраз їхня присутність і дуже часто призводить до таких окремих конфліктів, які ми сьогодні з вами розбираємо. Ще один конфлікт буквально сьогоднішнього дня, це ми спостерігали, але глибоко не розбирали, в Одесі на 7-му кілометрі, там, де реально також ну, озброєні кийками, принаймні, по відео видно, і травматичною зброєю. Молодики також з'ясовували питання по розподілу впливу на ці ринки. Це один із елементів якраз про те, що я говорю. Але знаєте, дуже дивно від вас, від представника фракції «Слуга народу» чути про слабкість офіційної держави. В чому проблема влади, як ви вважаєте? Чому, ви маєте на увазі, чому не можна взяти, чому влада є застосувати слабкою? Силу? Чому влада є слабкою? Ви сказали, що от за умов слабкої влади, криміналітет бере на себе повноваження і фактично владні повноваження, так, перебирає на себе. Насправді, це ну, скажімо так, наростало з часом, тобто це питання не там останнього року-двох, це питання десятиліть, воно ще тягнеться дійсно з 90-х років. І оскільки на той час, наприклад, подолали таке системне явище, я маю на увазі, ну, коли банди взагалі там фактично визначали належність району, да, там, міста, до того чи іншої сфери впливу, сьогодні це явно пішло в більш тіньову, більш тонку сферу, да, розподіляє там, хто там біткоїни там майне там чи там, да, там розподіл автоугонів, по тюрмам, знову ж таки, я сказав, що є вплив великий. Але проблема на сьогоднішній день, наприклад, конкретно в законодавстві, в тому, що от ці люди, які організатори цих, ну, скажімо так, глобальні організатори цих всіх подій, вони не беруть участі в конкретному злочині. Вони не є співучасниками конкретного злочину. Але вони організовують і координують злочинну діяльність. Але, послухайте, так було і в 90-х роках, якщо ви згадаєте, лідери бандитських угрупувань, яких потім перестріляли, чи вони один одного перестріляли, там Пуля, Москва, Череп. Оце ключова історія. Ті, що в Києві діяли. Вони також не уганяли особисто автомобілі. Так. Але те питання, давайте згадаємо методи, якими боролась тоді поліція. Зокрема, був новостворений підрозділ тоді УБОП, управління по боротьбі з злочинністю, які відверто, ну, методами, які мало мали відношення до закону, в тому числі питання катування, вони займалися жорстким, а навіть більш сказав, жорстоким придушенням цих елементів. На сьогоднішній день, я думаю, з тим, що ми зараз все ж таки рухаємося до Європи, такі методи вже не можуть використовуватись в поліції, тому що якщо ми тільки скажемо, що це можливо, а повірте, армія, поліція – це 130 тисяч людей.
І будь-який контроль громадськості, чи навіть там з центру з Києва, да, ніколи не доїде навіть до кінця Київської області для того, щоб ну, от, абсолютно точно контролювати всі дії. От давно мова йде такі, наприклад, і пропозиції, щоб в камерах, де там затримані, чи в відділках стояли відеокамери, які постійно би фіксували, хто заходить-виходить з приміщення. Але це, по-перше, дороговартісна історія. А по-друге, ніхто не заважає вийти в ту приміщення, де немає зйомки, де немає відеокамери. І якщо людина налаштована от тут, да, в голові своїй, на певні незаконні дії, я маю на увазі правоохоронця щодо катування, да, то вона буде це вчиняти. Ви підійшли вже до ситуації в Кагарлику, так, у відділі. Які висновки зроблено? Ви кажете, що на комітеті ви розбирали цей ганебний випадок. А у нас не так багато часу, а питань ще достатньо. Та? Отже, висновки після цих знущань в Кагарлику. Ну, я можу сказати про те, що висновки лише ну, є попередні оцінки ситуації, тому що насправді ми не володіємо поки що всім багажом інформації, в першу чергу про те, на що виходить слідство конкретно. Але оскільки от між засіданням і комітету Верховної Ради і подіями відбулася буквально тиждень, різниця, да, 7 днів, ми говоримо про те, що ми розклали хронометраж повністю подій. Хто був, хто чув, хто міг чути. Тому що насправді ми можемо і маємо сказати, що зараз вже йдуть скарги від інших жителів Кагарлика на тих самих посадових осіб значить, поліції. Гнійник прорвало, так? Так, абсолютно вірно. І вони звертаються з тим, що були подібні випадки катувань і в минулому. Недавньому минулому, тому що обидва працівника працюють там недовго в цьому відділенні поліції. Але по ним були звернення. І чомусь в різних випадках або прокуратура, або навіть суд не звертав уваги на ті заяви, які звучали від потерпілих в цьому випадку. Зараз це буде предметом розслідування? Зараз вже є це предметом розслідування. Можу сказати, що було оприлюднено Державним бюро розслідуванням, а було керівники Державного бюро розслідувань, про те, що на сьогоднішній день ще додатково 4 епізоди розслідуються, і вони очікують по ним пред'явлення підозр буквально ну, невдовзі. Я думаю, що ми маємо почути це з їхніх вуст. Ну і політичні заяви ми з вами зараз чуємо. Зокрема, фракція «Голос» збирає голоси за відставку міністра Арсена Авакова. І як повідомив Ярослав Юрчишин та Соломія Бобровська в коментарі «Українській правді», вони сказали, що вже підписалося близько 50 народних депутатів. Це вся фракція «Голосу» – 17 підписів і решта від «Слуги народу». Себто 33 депутати від «Слуги народу» підтримали. Інші фракції поки що кажуть, що ми подумаємо. Що ви думаєте про майбутнє Арсена Авакова? Чи має міністр нести відповідальність за всі ці гучні події? Ну, по-перше, звичайно, це сьогоднішні заяви, голоси і кількість підписів. Це абсолютно такий політичний крок. Значить, поки що це абсолютно індивідуальна ініціатива там окремих моїх колег з фракції «Слуги народу». Позиція фракції щодо цього не сформована. Ні на комітеті, ні вчора на фракції було у нас засідання. Ми не обговорювали саме ці персоналі. Були обговорювати кандидатури міністрів, але інших. Мова йде про міністра культури, міністра екології. З Олександром Ткаченком вирішено, він буде міністром освіти, так? Вибачте, культура. Міністром культури, так. Міністром так. Культури, так. Ну, вирішено це, коли є прийнято рішення юридичне. Я маю на увазі рішення принаймні, фракції. Да, рішення фракції таке було, і кандидатуру ми, звичайно, обговорюємо. Я особисто його також цьому підтримую. Зрозуміло. В цьому непростому кроці. І тепер про Авакова. Тому, повертаючись до цього, що не було і не обговорювали жодної персоналії, більше того, мене, як голову профільного комітету і депутатів, більше цікавила саме якраз реакція системи. Тому що я наголошую, тут не більше від імені залежить, а від чи працює система реагування на ці випадки і попередження таких випадків в наступному, і що поліція, зокрема, бачить необхідним зробити в наступному, щоб таких випадків не відбувалося. Тому що ми розуміємо, що, наприклад, один випадок в Кагарлику підняв цілий пласт подібних випадків в Кагарлику. Навіть більше скажу, що там, очевидно, будуть більш вражаючіші епізоди, про які скаже ДБР, якщо вони будуть, скажімо так, доведені. Лише секунди у мене залишаються. Так, чи погоджуєтесь ви, що реформа Національної поліції провалена, та, і навздогін
чому не було проведено реформу кримінального блоку Міністерства внутрішніх справ? Реформа національної поліції не можна вважати проваленою, оскільки це фактично був би абсолютний вирок системі, яка планується і організовується. Поліція є надзвичайно великим органом. Да? Я сказав 130 тисяч людей. Патрульна поліція 10 тисяч людей. Да? Це була змінена і, мені здається, ну, відбулося досить задовільно. Також були, наприклад, серйозні ініціативи по спецназу, по особливо протидії домашньому насильству. Але ви правильно згадали, кримінальний блок – це є один з найбільших викликів, який нас турбує. І анонсую, що з 1 липня цього року запускається новий абсолютний інститут кримінальних проступків, про який люди мало що знають, але він стосується абсолютно кожного, тому що з 1 липня правопорушення будуть поділятися на злочини і проступки, де проступки будуть розслідуватись зовсім іншими посадовими особами. І це може потягнути структурні зміни в національній поліції. Я би, повірте, я би продовжував цю розмову, але вже час слухати новини. Денис Монастирський, народний депутат, фракція «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, з нами був в ефірі. Дякую, пане Денисе. Я навзаєм. Дмитро Тузов. Слухаємо новини. Новий вечір на радіо НВ. Наш ефір триває. Я Дмитро Тузов. Ну що ж, великий футбол повернувся вже в країну, але ми будемо зараз говорити не про футбольні матчі. Залишу вам цю насолоду аналізувати гру Шахтаря з київським Динамо. Я, напевно, знав, що один одному заб'ють. Так і сталося, так? Але ми поговоримо і про супутні теми, які оточують великий футбол, і в Україні в тому числі. Активісти громадської організації «Ініціативи майбутнього» звернулися до президента, уряду та парламенту із вимогою довести до кінця розслідування футбольної корупції. Зокрема, вони закликають притягнути до відповідальності президента Української асоціації футболу Андрія Павелка. Про це йдеться у зверненні голови ініціативи майбутнього Олександра Воробея. У розмові із радіо НВ він зазначив, що насамперед йдеться про конфлікт інтересів, коли Павелко одночасно діяв як голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету і президент Української асоціації футболу. Також Воробей розповів, що у зверненні перераховано усі факти, на які варто звернути увагу під час розслідування. Це, наприклад, футбольні майданчики, які можна було побудувати завдяки наданим ФІФА та УЄФА грошам. Однак ці майданчики коштували державному та місцевим бюджетам України по 1,5 мільйона гривень кожен. На думку голови громадської організації «Ініціативи майбутнього», Павелко разом із спільниками заробив на таких махінаціях значні кошти. Свій вклад в боротьбу з корупцією саме в цьому випадку ми маємо внести. Якщо по одній громадській організації на кожного корупціонера набереться, то, можливо, колись у нас корупціонери і закінчаться. Постійно шукаємо нові факти, які б могли лягти в основу майбутньої відповідальності Андрія Павелка. Також ми займалися ситуацією щодо декларації Павелка в Національному агентстві запобігання корупції. Рішення за деклараціями Павелка, які ми вважали незаконними, були визнані судом незаконними. Це, я вважаю, одна з найбільших перемог на сьогодні. Представники Української асоціації футболу це звернення коментувати відмовилися, посилаючись на те, що ця громадська організація не дотична до футбольної спільноти. У Верховній Раді півроку працювала тимчасова слідча комісія, яка займалась розслідуванням імовірного порушення законодавства президентом Української асоціації футболу Андрієм Павелком. Йдеться про реалізацію бюджетної програми «Будівництво футбольних полів із штучним покриттям в регіонах України» у 2017-2018 роках. Народний депутат, який входить до складу цієї ТСК, Василь Мокан, у розмові з Радіо НВ повідомив, що комісії не вистачило часу для встановлення чи не встановлення факту корупції. Наразі депутати направили на розгляд Верховної Ради звіт про піврічну роботу. Окрім того, вони ініціюють продовження роботи тимчасової слідчої комісії ще на 6 місяців. Мокан сказав, що за півроку роботи виявили багато неперевірених фактів, які потребують доопрацювання.
стикнулись з абсолютною бездіяльністю правоохоронних органів в цьому напрямку. Дуже багато активностей з'явилося після того, як почала працювати тимчасова слідча комісія. Але для того, щоб щось стверджувати, це має бути ще фактаж доопрацьований. Є низка кримінальних порушених проваджень. Ми отримували десь більш ґрунтовні відповіді, десь більш банальні відписки. Я пропоную дочекатися офіційного звіту. Він, до речі, найближчим часом планується, буде заслуханий в Верховній Раді. Ось ми з вами знову почули вже від депутата про бездіяльність правоохоронних органів. А на зв'язку з нами Костянтин Андріюк, журналіст, який неодноразово підіймав теми, в тому числі корупції Федерації футболу і в українському футболі. Костянтина, найперше вітаю в ефірі. Вітання і вітання всім нашим радіослухачам. Так, і вітаю з тим, що великий футбол повернувся в Україну. Можливо, в зв'язку із цим поменше проблем, які ви раніше озвучували? А не поменше ніяких проблем, тому що всі вони лишилися, і більше того, їх і далі, і все більш недолуго намагаються приховати. А що ви маєте на увазі? Які факти? Та дуже прості факти, і всі факти, вони помітні. Давайте, наприклад, просто згадаємо про один дуже простий факт. Це завод з виробництва штучних полів. Дивіться, завод гучно відкрили, анонсували. Все, ми давайте забудуємо зараз всю Україну. Завод відкрився в селі Мартусівка, Бориспільського району. Зовсім дуже-дуже близько від аеропорту Бориспіль. Тобто все гаразд, працює завод. Так, це ж добре, це чудово, працює завод, поля будуть, поля в Україні будуть. Дивіться, за дивовижним збігом обставин, за просто чистісінький збіг обставин, голова бюджетного комітету Верховної Ради, він же був за попередньої Верховної Ради, він же був президентом Федерації футболу України, його ім'я і прізвище Андрій Павелко. За дивовижним збігом обставин бюджетний комітет робить програму з будівництва футбольних полів і бюджетних коштів за 2 роки 2017-2019 виділяється 1 280 мільйонів гривень за 2 роки. І за дивовижним збігом обставин фірми, які підконтрольні FFU Production і іншим фірмам, 100% власності яких належить Федерації футболу України, зараз УАФ, Українська асоціація футболу, вони вигравали ці тендери за державні гроші. І далі, дивіться, за дивовижним збігом обставин, коли ці державні гроші закінчилися, Верховну Раду переобрали, Андрій Павелко вже не голова бюджетного комітету Верховної Ради, за дивовижним збігом обставин, в мене є інформація, що весь 2019 рік, повторюю, згідно з моєю інформацією, цей завод не працював. Не працював від слова взагалі. І за дивовижним збігом обставин, цей завод місяць тому переїхав в Краматорськ. Ну як, скажіть мені, будь ласка, як так, такий успішний завод, який збирався працювати і далі на благо України і забудовувати всю Україну штучними футбольними полями, переїхав в Краматорськ? То що, тепер, штучні поля не було збудовано в країні? Дивіться, штучні поля, так, були збудовані, були. Як вони, яка технологія і так далі, це вже друге питання. Я не контролював повністю, знаєте, це охопити одній людині, та фізичній особі, наприклад, як мені, це дуже-дуже складно. Ну, є дуже багато організацій, журналістів, розслідувачів, нехай, якщо є в них бажання, допомагають. Один момент, так, що бюджетний комітет під головуванням Андрія Павелка, який в той момент був президентом тоді ще Федерації футболу України, так, це вже, можна сказати, конфлікт інтересів. І другий момент, що компанії, які підконтрольні FFU Production і іншим компаніям, які повністю 100% умовно акцій належать Українській асоціації футболу, вони вигравали ці тендери на футбольні поля. Це теж ще один момент. І далі, тепер дивіться, коли ці бюджетні гроші закінчилися, завод мав, згідно з моєю інформацією, завод мав, він мав пройти цей період, так би мовити, адаптуватися і далі виходити на ринок приватних замовлень. Ну, зрозуміло, брати участь в державних тендерах, але переходити на ринок приватний. А на ринок приватний він не перейшов, і він переїхав в місто Краматорськ. І подальша його доля аж дуже-дуже невідома. В завод, я нагадаю, вклали, в обладнання для всього заводу вклали 7,8 мільйонів доларів.
Тобто, якщо, наприклад, взяти ці 7,8 мільйонів доларів і перевести в ту саму, закупити просто трави штучної і брати участь, ну, компанії в тендерах, то, ну, це можна було б сказати, це ті самі гроші. Так, тоді навіщо було робити цей завод, який тепер виявилось, що він недієздатний? Ну, тобто, яка подальша доля цього заводу? Чим він далі буде займати? А ніхто не знає. Тому що завод вже далеко. Завод уже в Краматорську. Розумієте, ось в чому справа? Ну, слухайте, Краматорськ – це теж територія України? Краматорськ – територія України. Я наголошую, що в Краматорську є такий успішний бізнесмен і чинний народний депутат, як Максим Єфімов. За дивовижним збігом обставин, Максим Єфімов є чинним членом виконкому Української асоціації футболу і головою Федерації Донецької області, ну, та, яка підконтрольна, бо штаб-квартира цієї федерації знаходиться в Слов'янську. І Максим Єфімов – це фігурант, дуже частий фігурант антикорупційних розслідувань, журналістів-розслідувачів. На тему того, що от в Краматорську у нього сконцентрований найбільший його бізнесів, підконтрольних йому. Ну, от я даю вам інформацію, а ви аналізуйте і розумієте її, як хочете. А взагалі у нас політики полюбляють там щось очолювати, входити в різні федерації. Зокрема, я ж не помиляюся, що і антикорупційний прокурор Назар Холодницький також є. Саме так. Більше того. Назар Холодницький є першим віце-президентом, тобто одним з перших віце-президентів. Тобто на першому місці у нас президент Української асоціації футболу. Після того, коли Андрій Павелко прийшов на цю посаду, взагалі в структурі було два віце-президента. Ну, тобто дві посади, так? І через деякий час ці посади були зайняті. Через деякий час, очевидно, подумали, треба ж, ну, завести людину на таку почесну посаду. І сказали, а давайте проголосуємо, щоб був третя була посада, третього віце-президента. Першого віце-президента. Проголосували за те, що була третя посада першого віце-президента. І давайте наступним кроком, давайте проголосуємо, щоб Назар Холодницький був першим віце-президентом Федерації футболу. Чим займається Назар Холодницький в Українській асоціації футболу на посаді, ну, тобто другий номер після президента, які в нього функції, що він робить, для чого він? Ну, просто хай хтось мені пояснить. От слухайте. Але є підозра. Так. Так, яка підозра? Ну, є така підозра, що його робота в федерації, в Українській асоціації футболу, антикорупційний прокурор, який, вочевидь, мав би розслідувати всі ці факти, поцікавитися, чому ж завод переїхав, поцікавитися, чому ж завод не працював увесь 2019 рік. Ну, от власне, ви зараз упередили, та? Я теж собі думаю, от навіщо Назарові Холодницькому це потрібно. Мені здається, що враховуючи корупційну ситуацію в країні, йому є чим займатися, окрім футболу. І я собі так подумав, що, можливо, Назар Холодницький, як найбільший антикорупційний прокурор країни, може якось зсередини дослідити цю ситуацію і припинити там те, що називається корупцією. Та? Тобто, чи зафіксовано таку антикорупційну активність? Саме так, Дмитро, знаєте, зараз хочеться сміятися з вашого питання, але я вам скажу, якби Назар Холодницький дослідив це, виступив з заявою, повірте, це в масштабах України було б не менше, ніж політ SpaceX-а, так? В космос, корабля SpaceX-а в космос. Ну, тобто, це створило б не менший резонанс. Але я можу лише припустити, а може для того, і Назар Холодницький перебуває на такій високій посаді в Українській асоціації футболу. Ну, я взагалі не розумію, що він там робить. Може, для того він перебуває? Для того, щоб... Ну, от ми говорили, дивіться, ми говорили, так, в ефірах. Журналісти-розслідувачі розслідували, показували, розповідали всі факти, всі, які тільки можна збирають, а далі воно не рухається. Ну, не от, рухається, от знаки, не рух... знаки запитання залишаються, і я із задоволенням поговорю і з Назаром Холодницьким, щоб він пояснив свою позицію, навіщо він потрібен в українському футболі. Якщо він захоче говорити, запитуйте. І з паном Андрієм Павелком, із задоволенням, звичайно. А Костянтине, ви повідомляли, здається, у травні, та, що в західній пресі вийшло таке розслідування, яке стосувалося наших посадовців, і що там навіть, можливі, були якісь санкції з боку ФІФА чи УЄФА. Чим завершилася ця справа і ця історія? Так, ви знаєте, дуже цікавий момент,
що Андрій Павелко, так як керівник Української асоціації футболу, в нього є посади в УЄФА, це орган, який керує європейським футболом, і посада в ФІФА, це орган, який керує всім світовим футболом. Так? І от вийшло розслідування, згідно з яким Андрія Павелка попросили з його посади в ФІФА, з посади члена дисциплінарного комітету. Але попросили дуже тихо. Розумієте, в чому справа? Ніхто нічого не афішував, ніхто нічого не заявляв. І журналіст швейцарський, він видав таку інформацію, тобто він сказав, в мене є достеменна інформація, він поназивав там дійсно номери справ, дані, коли, в який день, там, в якій годині. І він сказав, що Андрій Павелко і ФІФА, Міжнародна федерація футболу, вони уклали таємну угоду, що Андрій Павелко іде по-доброму з цієї посади, платить штраф певний, а за це ФІФА не висуває йому ніяких претензій, нічого не робить, просто лише видаляє його з цього списку і, типу, розходиться по-тихому. Журналістам вдалося це розкопати, підняти, і тільки після цього відреагувала Українська Федерація. Вони почали розповідати, що там Андрія Павелка за виступ в Верховній Раді, що він прийшов в 2008 році в футболці. Тобто, якби про це журналісти не написали, розумієте, ніхто би про це не знав. І як тільки написали, почали рухатися і говорити. Але справжня причина, яку сказали, це те, що Андрій Павелко поєднував свою футбольну посаду цілого керівника Національної асоціації української, так? Бо в кожній країні швидше є свій керівник. Швидше кажіть, Костянтино, бо маємо слухати вже новини. Так, поєднував з політичною посадою, з посадою народного депутата і з посадою голови бюджетного комітету. Дякую, дякую. Костянтин Андріюк, журналіст, з нами був на зв'язку. Я би продовжував би футбольну тему, ще згадав би Йозефа Блаттера і епопею, яка навколо нього тривала, але вже справді не маю часу. Дякую за вашу увагу і слухаємо новини. Радіо НВ.